Миколі Григоровичу 63 роки. До міської клінічної лікарні номер 1 потрапив через гострий інфаркт міокарда. Він один із перших, хто проходить діагностику на новому обладнанні. Стиснуло серце. Я так схопився за нього, ой-ой-ой, присів. Почало пекти. Я тоді по стіні раз-раз піднявся. Положили, прокапали, сутки капали, ну на ранок стало легше дихати. Даний пацієнт потребує стентування. Стентування буде проводитися після невеликої медикаментозної підготовки, яка буде включати і нагрузочні дози пацієнта, підбір відповідних стент-систем і інструментарію для конкретного випадку. Даного пацієнта повністю зеркальне розміщення серця і відповідно зеркальне розміщення коронарних артерій. Ну, за історією мою в даному закладі це перший пацієнт за останні 6 років з такою особливістю анатомії. Сучасний ангіограф встановили у Вінницькому лікувально-діагностичному центрі серцево-судинної патології. Завдяки апарату медики виконуватимуть цифрову мобільну рентген-діагностику людям з ішемічною хворобою серця. Наш центр є лідером, одним із лідерів на Україні по стентуванню, по коронарографії. Ми виконуємо 1000 втручань оперативних на рік і десь орієнтовно 2500 загалом заїздів операційно. Це дуже велика кількість. На цьому мобільному ангіографі ми можемо, по-перше, він ідеально підходить для аритмологічних втручань, для того, щоб проводити постановку штучних кардіостимуляторів. Це аритмологічні втручання. Також він може бути використаний на діагностичних коронарографіях та на ургентних пацієнтах, на ургентних стентуваннях в разі, коли основний апарат в нас завантажений. Обладнання отримали завдяки Світовому банку у рамках проекту «Складова розвитку системи охорони здоров'я Вінницької області». Ми працюємо на зменшення захворюваності, зменшення ускладності, зменшення смертності та інвалідності від серцево-судинних захворювань. За результатами торгів був придбаний ангіограф німецької фірми «Zeim Imaging». Вартість складає 9,5 мільйонів гривень. Зі слів головного лікаря першої лікарні Володимира Гладких, новий ангіограф дозволить розвантажити існуючий, який працює безперервно з 2008 року, а ще оперативніше та якісніше надавати допомогу людям з серцево-судинними патологіями, адже спеціалісти центру зможуть проводити оперативні втручання одночасно двом пацієнтам. Дар'я Красовська, Володимир Черніков. Новини.